Каховське водосховище є одним із шести водосховищ Дніпровського каскаду, які працюють в єдиному режимі. І враховуючи, що останні роки це маловодні роки, і навіть об'єм весняного водопілля постійно зменшується, буде велике питання, яким чином регулювати ці проблеми. Тому що спорожнюючи вище розташоване водосховище, ми ставимо під загрозу 2/3 населення України, оскільки вони там беруть воду. І цілий комплекс економічний, який також використовує воду, оскільки ці водосховища – це найбільше регулюючі ємності в Україні. Там зосереджено 44 кубокілометри води. І якщо ми будемо якимось чином поповнювати Каховське водосховище або інші здійснювати режими, тут будуть великі загрози, в тому числі для водопостачання міста Києва, ну, цілих всіх міст, які знаходяться, водозабори яких прив'язані до каскаду Дніпровських водосховищ. І тут цілий ряд заходів потрібно вживати від наукових, від управлінських, від урядових, для того, щоб мінімізувати ці збитки, оскільки ризики величезні. Можливо, ми навіть ще всі не усвідомлюємо.